Під стінами Міністерства охорони здоров'я пройшла акція протесту. Студенти та співробітники Одеського національного медичного університету вимагали виплатити заробітні плати та стипендії. Хто винен у затримці грошей, більше розкаже Олена Логінова. Припинити невиплати зарплат та стипендій. З такими плакатами до Кабміну приїхали співробітники та студенти Одеського національного медичного університету. Вони стверджують, що сидять без грошей вже восьмий місяць поспіль. Сотрудники этих клиник не получают зарплаты, студенты не получают стипендий, даже выпускники, закончившие вуз, ушли и не получили стипендий, положенных им по закону. Не получают финансирование клиники по медицинским препаратам, которые необходимы пациентам, по питанию пациентов. И ничего не происходит. Движения нет никакого. На думку протестувальників, гроші не виплачують через конфлікт вишу із Міністерством охорони здоров'я. Суперечка тягнеться вже півтора року. Вона розпочалася після того, як колишня очільниця МОЗу Уляна Супрун звільнила ректора Валерія Запорожана. Однак колектив обурився і обрав свого виконуючого обов'язки. У відповідь очільниця МОЗу заблокувала фінансування навчального закладу. Прежнее руководство министерства, Супрун, Винчевский, не подписывали смету на 2019 год. Сейчас сентябрь заканчивается, до сих пор смета не подписана. Ремонты не сделаны, отопление не подчинено к отопительному сезону. И люди поставлены просто на колени, на грань выживания. Требования к господину премьер-министру, к министру здравоохранения подписать смету на 2019 год, бюджет вуза. И назначить выборы, это прерогатива министерства, назначить выборы ректора. Нове керівництво МОЗу обіцяє взятися за вирішення проблеми вже у понеділок. В понеділок до вузу приїздить фактично бухгалтерська місія, яка має перевірити документи і отримати повністю смету іменно на виплату стипендій зарплат. Саме лише з виплати зарплати стипендій. Вони повертаються сюди, міністерство виплачує. Це перший крок до того, щоб розблокувати роботу вишу. Далі, знову ж таки, всі конфліктуючі сторони за стіл, колектив за круглий стіл і політично вирішуємо всередині розблокування роботи вишу. Якщо бюджет не підпишуть, люди обіцяють протестувати і надалі. Навіть облаштувати біля МОЗу намети. Олена Логінова, Володимир Самченко, Подробиці, телеканал «Інтер».